Добрий день, з вами програма «Реформа» і я, Андрій Сайчук. Сьогодні говоримо про IT. Після українських чорноземів це, напевно, одна з найулюбленіших тем для політичних спекуляцій. Всі хочуть розвивати IT-галузь, бо це майбутнє, це приносить величезні гроші. А тільки світова ігрова індустрія в 2016 році заробила 91 мільярд доларів. І українські компанії теж хочуть відкусити від цього пирога. Сьогодні ми вас познайомимо з кількома IT-компаніями і почнемо з компанії, яка розробляє, я перепрошую, Сьогодні ми вас познайомимо з IT-бізнесом, кількома IT-компаніями. Саме зараз я не просто граюся в якусь гру, я займаюся тестуванням нової гри від відомого українського розробника ігор Восток Геймс. До речі, та сама команда, які свого часу робили Сталкер. Хто тут взагалі був ворог? Кого я стріляв? Там не було. Це свої були? Це був Союз. Це приміщення нашої студії. Тут ми розробляємо гру Survivor. І, в принципі, вже близько 2 років ми випустили її. Вона знаходиться в бета-версії. Тобто кожен гравець, хто бажає, може зайти на наш сайт, скачати і почати грати. А взагалі важко це? Ну, тобто робити з нуля свій продукт. Більш такий складний, як гра комп'ютерна, там в світі конкуренції досить сильна. Ну, звичайно, це не просто, і це потребує і команди професійної, і знань, і навичок, і досвіду банально, як це робити. І, в принципі, для нас це не було таким важким завданням, тому що ми вже давно займаємося розробкою ігор і наразі шутерів. До цього була участь в розробці «Сталкера», і декілька частин цієї гри вийшло, вона була дуже успішна. Зараз, можливо, такий період в індустрії, що виживають або суперблокбастери з бюджетами там, в декілька сотень мільйонів доларів, або інді-ігри, які можуть запропонувати ринку щось нове, якусь революційну ідею. Звичайно, це висококонкурентне середовище і не так просто. Але, як я і сказав, ми шукаємо свою нішу, свого гравця, і він однозначно є. Коли є можливість реалізувати якісь свої ідеї, свою творчість, це більш цікаво. Тут ми маємо те, що називаємо дронярня. Це є таке місце для дронів. Все почалося з того, що з проблем на Сході, коли ми вирішили, що ми мусимо якось допомагати. І ми почали дивитися, аж які ж є найбільші такі задачі, які ми можемо допомагати. І ми зрозуміли, що треба нашим бійцям додаткові очі, щоб вони могли побачити. Але коли ми почали запускати прості дрони з камерами, то глушилки просто їх клали. Бо дрони падали, розбивалися, на тому все закінчилось. Тобто глушилки просто забирали GPS-сигнал взагалі. Uh-huh. Для того, щоб це уникнути, ми почали розробляти без GPS-ний дрон, який літає в незалежності від того, є GPS-сигнал чи не є. Він там по різним по зображенню, по вітру, по напрямку, він розбирається, куди ж він прилетів, і приблизно розуміє, де він є, і без самого GPS. Ми починали як волонтерський, виключно волонтерський проєкт, але зараз зрозуміло, що ця технологія в світі потрібна, зрозуміло, що ще її дуже сильно ніхто не зробив. Угу. Зрозуміло, що ми можемо бути одні з перших, так що ми пробуємо його розвернути в комерційний проєкт. Можна сказати, що у вас одна з найстаріших компаній взагалі на IT-ринку, 91-й рік, може це ровесники незалежності, можна сказати. Як це все змінилося з того часу? Зараз, я так розумію, досить жорстка вже конкуренція є, зокрема у Львові. Ну, в той час, ще на 91-й рік, взагалі, чесно кажучи, конкуренції як такої не було, ще не було галузі, можна сказати. Все починалося в політехніці, сиділи в політехнічній одній з кімнат, і там пробували розробити систему для стабілізації великої енергетики. На той момент енергетика України почала відділятися. І треба було зробити так, щоб все це разом не впало. Зараз, після 25 років, на ринку вже майже 200 компаній тільки у Львові. Це означає жорстку конкуренцію. Досить жорстку конкуренцію, так. За що це конкуренція? Це конкуренція за людей. Тобто єдиний фактично асет, можна сказати, компанії – це люди. Це єдиний талант. Так. І фактично всі компанії конкурують тільки за людей. Все інше – офіси, комп'ютери, це все наслідкове, це все пізніше. Це радіоуправляємо платформа, на яку можна поставити любе абсолютно воєнне і невоєнне приналадження. Ну, різне устройство, абсолютно. Можуть таскати ранених, можуть перевозити грузи, можуть
следить. У нас следующий проект – это поставить на него дрон, который будет подниматься, будет ретранслятором. И помощь в те места, где не может пройти человек. То есть он под обстрелом, ну, человек не пострадает, а он выполнит свою задачу. Засновником власне компанії є голландець, голландська компанія з основним офісом власне в Голландії. А тут знаходиться, можна сказати, основне виробництво. Тут знаходяться всі основні розуми цієї компанії, які виробляють продукти. Зараз ми знаходимося в такій основній нашій відпочинковій зоні, яка називається так званий парк Symphony Solutions. Тут знаходяться також і кімнати для переговорів. Кімнати для переговорів ви бачите оформлені в такому голландському стилі. Власне, вся ця компанія, весь інтер'єр, який ви бачите, це була задумка нашого власника. Його мрія відкрити в Україні маленьке голландське селище. Чим займається компанія? Тобто, що основний продукт? Фактично, компанія не є продуктовою, вона займається виготовленням продукту, частини продукту для іноземних замовників. Замовники у нас переважно з Європи, це є Голландія, Бельгія, Ірландія, є замовники з Сполучених Штатів. Нікого не хотілося стати, не знаю, компанією, яка виробляє свої продукти і її там асоціюють саме з чимось. Ну, ідея взагалі хороша, але ідея така, вона хороша, напевно, для невеликих компаній, які стартують в Україні, коли компанія розростається до таких розмірів, яких у нас зараз, це 250 чоловік. Це досить небезпечно концентруватися на одному продукті. Так само, як небезпечно концентруватися на одному замовнику, бо втрачаєш одного замовника, компанія зупиняє свою роботу. Маючи багато замовників, маючи різних замовників, є можливість розвивати компанії в різних напрямках, використовувати різні технології і, відповідно, ризик неприбутковості компанії падає. Наскільки легко у Львові вести бізнес компанії з закордонним капіталом? Зважаючи на часті зміни в українському законодавстві, це не дуже легко, тому що ви знаєте, що останнім часом у нас постійно відбуваються зміни. У 2016 році планували багато змін. Оскільки вони були затверджені дуже пізно у грудні, їх не встигли впровадити. Але, думаю, впровадять до кінця 2016 року вони це збільшить податкове навантаження на IT-сферу. Зараз, в принципі, більшість ваших працівників, вони є ФОПи, я так розумію. Я думаю, що про це не вартує говорити. Українські айтішники ще в 2016 році заявляли, що націлилися витіснити металургів та аграріїв з перших місць за обсягами експорту. І потрохи вони йдуть до наміченого. 5 мільярдів доларів заробили на продажі продуктів і послуг за кордон і сплатили до бюджету 5 мільярдів гривень податків. Завдання держави – грамотно використати потенціал галузі і створити рівні умови для різних виробників, переконати інвесторів, що в Україні можна спокійно працювати без ризиків втратити весь бізнес за один візит податковий. Зробити так, щоб випускники технічних вишів не виробляли робочі візи на останньому році навчання. Про те, що можуть, чого хочуть українські айтішники та що може дати їм держава, говоримо сьогодні з народним депутатом Ярославом Маркевичем, який до свого депутатства займався айті-бізнесом, та Андрієм Колодюком, людину, яка знає все про українські стартапи і вміє на них заробляти. Я хотів би почати з загального питання. Що за рік змінилося для галузі? Ми знаємо, що проголосований один важливий закон. Закон, який спростив життя, зокрема, для людей, які працюють на аутсорсингу. А таких є 9 з 10, якщо я не помиляюсь, що статистика не змінилася за останній рік. І з іншого боку, в нас, як, скажімо так, мали проблеми з там вилученнями серверів IT-компанії, так ця проблема і залишилася. І це пов'язано з іншим законом, який не був проголосований. Отже, хто почне? Пан Андрій. Давайте. Щодо динаміки минулого року, перш за все, я буду говорити про інвестиційну динаміку, тому якраз ми недавно вже зробили дослідження, випустили. Близько 90 інвестицій було зроблено в IT-компанії минулого року, так що динаміка позитивна. Позитивна тим, що до України приїхали нові інвестори, це дуже також важливо, незважаючи на ті негаразди, які є в країні. Є позитивна динаміка взагалі росту. Да, тобто всієї галузі, і я думаю, що ті цифри, коли говорили там про PwC, говорив про 7 там, мільярдів доларів, це осяжні цифри у ближайші роки. І саме головне, що все більше і більше з'явилося українських таких історій успіху щодо продуктової компанії, українських компаній, які зараз стали в деяких своїх нішах вже лідерами у світі. І про це пишуть світові ЗМІ.
І це, скажімо так, приваблює до України все більше і більше не тільки, скажімо так, уваги щодо зміни іміджу України, а ще і інвестицій. То чому це важливо? Тому що зараз ми навіть такі зробили продукт, який називається «Хто і хто в українських інвестиціях». То ми нарахували 34 активних інвестора, які інвестують сьогодні в IT-компанії. 34. 5 років такі було декілька фондів. А воно ж, знаєте, одне за одним іде. Якщо нема куди інвестувати, то й немає інвесторів. А зараз така навпаки, скажімо так, ситуація, коли інвесторів, мабуть, більше, ніж компанії, які вже готові їх залучати. Так що все це позитивні речі, які я бачу, але, звичайно, є і негативні. Давайте зараз негативні і позитивні теж до пана Ярослава адресуємо. Спочатку нагадаємо дуже коротко, в чому полягав сенс закону, який минулого року вдалося ухвалити. І це закон, він називав 4496, а назва така «Усунення адміністративних бар'єрів для експорту послуг». Ось така незрозуміла трошки назва, а насправді за нею йшлося про речі, які дуже суттєво полегшили життя якраз таки для людей, які роблять, які пишуть програмні коди, що називається, на експорт, тобто для так званих аутсорсерів. Давайте подивимося коротко сюжет. $90 тисяч фахівців, понад 1000 компаній, більше $1.5 мільярда надходжень від експорту. Так виглядає нинішня IT-галузь України, яка має амбіції до 2020 року вийти за обсягом експорту на друге місце в країні після аграрії. У липні 2016 року Верховна Рада у першому читанні, а восени в цілому, ухвалила законопроект про усунення адміністративних бар'єрів для експорту послуг. Він передбачає, що договори, за якими українські айтішники працюють з іноземними компаніями, можна заключати в електронній формі. Для цього достатньо обмінятися електронними повідомленнями, виставити рахунок на виконання послуг чи прийняти умови публічного договору. Раніше для цього треба було підписувати паперові договори. Також закон спрощує схему валютних розрахунків, а банкам забороняє вимагати перекладу документів з англійської мови, які підтверджують джерело коштів. Внесли зміни і в закон про бухгалтерський облік, спростивши процедуру фінансової звітності, а самі документи тепер можна підписувати і до виконання робіт, що значно полегшує співпрацю експортерів послуг з іноземними замовниками. Отже, повертаємося тоді в студію. Да, безусловно, принятие этого закона, на мой взгляд, это хороший шаг государства навстречу IT-сообществу. Кстати, не только IT-сообществу, там это очень облегчило жизнь достаточно большому количеству компаний и предпринимателей в Украине. Убрали бумажки, убрали ненужные вещи, о которых за рубежом даже никто не знает. Этому уже, я думаю, повторять сейчас нет в этом никакого смысла. Рассчитываем, что буквально вот там, до конца года полностью эта система отыграет себя в плюсе, облегчив жизнь и большим компаниям, которые, правда, и так имели свои бухгалтерские структуры, которые постоянно этим занимались. Но более серьезно, на мой взгляд, это будет выгодно небольшим компаниям, которые аутсорсят свою бухгалтерию, и они смогут здесь значительно меньше, во-первых, и сроки выиграют, а во-вторых, уменьшат свою расходную часть. Да? Ну и облегчаться взаимодействие с клиентами, потому что клиент за пределами нашей страны, к сожалению, не очень хорошо понимал, зачем все эти бумажки он должен писать, подписывать, передавать и все заранее и так далее. Здесь есть минус. Да. Какой минус, к сожалению, до которого, с которым нам еще предстоит очень серьезно бороться, в том числе и с Нацбанком, и с Минфином, это мы страна по-прежнему валютного контроля. И это... И это следующее препятствие серьезное, ну именно из дерегуляционных действий, которые нам необходимо сделать, которые нас останавливают. Но это, конечно, вопрос не только IT-рынка, это серьезный стратегический вопрос, на который, надеюсь, когда-то мы сможем уговорить правительство вместе с... Момент, на якому я хотів би наголосити, для держави, на вашу думку, все-таки важливіші компанії, які роблять свій продукт, чи все-таки займаються аутсорсом? Я розумію, що аутсорс простіший і він набагато захищеніший, скажімо так, тому що якщо ви... Так, прошу. Є відповідь. Дивіться, оця дискусія, що краще, вона тільки в Україні дискусія, в усьому світі є одна галузь,
та, інформаційних технологій, де є різні компанії, які використовують різні моделі. Сервісна модель, продуктова або інша. Але це одна галузь. Та, і це дуже важливо. І вони одна з одною вони співпрацюють, тому що у нас не буде продуктових компаній, якщо не буде аутсорсингу. І навпаки. Тому Україна – це одна IT-галузь, та, в якій є різні багато компаній. Тому всі ці, скажімо так, розмови, вони вже, скажімо так, в минулому. Головне питання в іншому. Як... Що дає більшу додану вартість? Тоді я так вам спробую сформулювати. Додану вартість для кого? Для держави. Для держави і те, і інше дає додаткову вартість. Дивіться, окей. Для держави додаткову вартість дає заробітну плату. Правильно. А вони так. і там. Окей, наприклад, ми говоримо про Естонію, про невелику там компанію, яка розробила великий Skype, та, який там потім може поміняти власника, але це приносить дуже багато плюсів. Починаючи навіть від іміджу для країни. Іміджовий, безусловно. І до того, що, в принципі, мені здається, що це в підсумку потім створює, ну, якщо не більше робочих місць, то принаймні, не знаю, якихось більше податків приходить, ніж, наприклад, якась компанія розробила би той самий Skype, але десь почасти. Будучи на ФОПах, пишучи по частинах цей код. На самом деле не совсем так, потому что большое количество людей, которые работают на Skype, они сейчас работают не в Эстонии. Вот. Да. И с точки зрения продажи, да, там их нет практически. И с точки зрения продажи, безусловно, Эстония, центральный бюджет Эстонии заработал что-то на этом, как налог с прибыли. Но с точки зрения постоянных поступлений им было бы лучше, если бы эта компания осталась на территории государства. Сказати, що класично для 20-го століття розділення сировина і там виробництво продукту, що не має ніякого значення, і це продуктова компанія, і так називаємо аутсорсер. Але знаєте, для кого? І то, і друге потрібно розвивати. Але мені здається, прошу. Я прошу прощення, що перебиваю, просто ви натолкнули на дуже цікаву мисль, розказав, спросив про продуктову компанію. А от той момент, де государство може і обязано вмішатися, і, к сожалению, ми тут проигрываємо, до сих пор, это как произошел рынок сам по себе. Во-первых, рынок сам по себе, даже в том числе без государства, научился выращивать программистов. Ну, программисты как единицу. Да? Единственная страна в мире, в которой выросла IT-отрасль без поддержки государства. Да. Единственная из 200 стран мира. Так что это тоже нужно понимать. Вторая часть программисты научились формироваться в группы, в команды. Да? Это тоже, кстати, без государства произошло. Команды научились делать стартапы. А вот дальше у нас полный заклин идет. Очень плохая ситуация, потому что мы, я скажу это так, а дальше мы не научились делать отечественные бренды. Потому что где-то в этот момент все уходит туда, где лучше. Регистрируются компании за рубежом, там же регистрируются все права и так далее, и там происходит первый, может быть, первый еще здесь, а все остальные раунды уходят уже туда. Офисы и так далее. Я понимаю, но в большинстве это безусловно. И движение есть, просто оно достаточно медленно. И основная проблема, к сожалению, вот как бы с одной стороны, наверное, неожиданно, это суды. Судебная система и интеллектуальные права собственности. Вот эти два направления, и суды в первую очередь, я думаю, это то, что сдерживает нас от вот этого этапа, когда мы сможем у себя здесь, на территории Украины, продать там а-ля скальп. Смотрите, сегодня нету локальных рынков практически, да, за исключением электронной коммерции, они все глобальные, да, то есть, и поэтому откуда компании с Украины, Финляндии, из Израиля, да, то есть, уже не важно ни для кого, понимаете, важно, где она побеждает, на каких рынках, да, и вот украинские компании, которые мы инвестируем, они побеждают все на американских рынках прежде всего, а по поводу юрисдикции, как раз это и есть история, что Украина может стать IT-офшором, создав лучшие по сравнению с другими странами, конкурентные условия для ведения бизнеса, для того, чтобы приезжали сюда инвесторы и другие предприниматели и строили глобальные компании из Украины в Украину. Это задача создать такие, скажем так, условия. Как раз вот наша ассоциация венчурного капитала вместе объединилась вместе с Американской торговой палатой, Европейской бизнес-ассоциацией и IT Украиной для того, чтобы создать такие условия, такой документ, и вместе с государством, вместе с нашими депутатами пролоббировать, потому что таким образом мы решим все вопросы. Люди не будут уезжать, наоборот, будут приезжать сюда,
да, потому что они приезжают там, где есть люди, которые могут создавать, неважно, продукты, сервисы и так далее. Вот об этом нужно говорить, что мы сегодня, к сожалению, проиграем по конкурентности условий, поэтому люди приезжают. А по поводу юрисдикции, ну, Apple тоже платит налоги в Ирландии, и Google платит в Ирландии, ничего, то есть это не украинская проблема. Слышите? Дивіться, ну все-таки, якщо, наприклад, ну навіть ми візьмемо стартап, всякому разі, чи потрібний додатковий захист саме тим людям, які вкладають все в один майбутній продукт? І чи вам не здається, що вони трошки в небезпечнішій ситуації, ніж ті, хто працюють на аутсорс, тобто знаючи, що в них, в принципі, є велика сітка замовлень, і вони завжди диверсифікують саме свій бізнес і свої вкладення тут? Аутсорс теж ризикує? У них теж є можливості... Это у них нет никакой разницы. Потерять несколько клиентов и таким образом, и все. Звичайно, але вот, зарплату людям платить нужно каждый месяц. Дивіться, та сама компания, скажімо, Восток Геймс, не Восток Геймс, зараз вони, здається, так вони називаються. Ті, що розробляють там гру, наприклад, Survivor. Тобто ринок ігор, він не малий, він це під 100 мільярдів доларів, наприклад, в світі. Тобто це вже дуже серйозний бізнес. І українці на ньому якось представлені. Тобто там був той самий Сталкер. Зараз є. Так, зараз є спроба з того Сурваріума. Але дивіться, це компанія, куди в один продукт майбутній вкладаються всі гроші. Так. А чи вони в великій небезпеці, скажімо, порівняно з тим самим, там, я не знаю, ну, з Елексом яким-небудь, який має десятки замовлень. Ну, я скажу, що венчурні інвестори, звичайно, вони інвестують в компанії, які можуть побудувати глобальний продукт і його продавати. Тепер з точки зору ігрових студій, про які ви зараз говорите, звичайно, є певна також диверсифікація, да? Тому що Angry Birds, я вам нагадаю, це був 52-й продукт компанії Sales, ну, вже забув, але це був 52-й їх продукт. А до цього вони робили багато ігор. Але інвестують інвестори в ті компанії, які можуть диверсифікувати і робити багато інших продуктів. Так що, і масштабіруватися. Ну, звичайно. Але чи потрібно їм захист, ви сказали? Угу. Це головне. Да, українським IT-компаніям, незалежно від їхньої бізнес-моделі, повинен захист. І в тому числі від нашої держави. Про це треба говорити. Це наша, скажімо так, проблема, а не проблема, пов'язана з внутрішніми диверсифікаціями. Тому що венчурні інвестори, вони ризикують і вони інвестують в компанії будь-якої бізнес-моделі. Окей, пане Ярославе, який ще захист не отримав IT-бізнес від парламенту? З точки зрення защити, не для государства не имеет особого значения, это IT-отрасль, не IT-отрасль. Защиту должен иметь равную бизнес. И в том числе от вмешательства самого государства. А дальше он там сам себя найдет. Есть, безусловно, серьезная дискуссия с точки зрения поддержки инноваций. Насколько велико должно быть влияние здесь государства, и примеры совершенно разные. Есть и достаточно серьезные там случаи, когда государства, ну, другие страны мира дают очень серьезные преференции подобным компаниям. Вот. А здесь, к сожалению, у нас полностью отсутствует подобное направление, и, к сожалению, должен констатировать, что, ну, вряд ли оно в ближайшее время начнет выступать активным поддерживающим этот предпринимательский слой. Вот. С точки зрения того, что мы здесь можем делать, ну, это вот история, которую мы собирались проговорить, связанная с серверами, да, это... Мораторий на выемку серверов. Это достаточно тяжелая история, где в Верховной Раде была очень серьезная дискуссия. Представители правоохранительных органов заняли достаточно жесткую позицию, потому что часть их доводов, она объективна. Они говорят, в таком случае мы не можем расследовать. Так. Например, говоря там про сервера, они нам пытались объяснить, ну, нам-то не объяснили, я тут, сказать, это рекламная пауза, фракция «Самопомощь» всегда поддерживает IT-рынок, вот, у нас во фракции есть несколько человек, которые достаточно активно работают в этой отрасли, вот, это и Скрипник, Данченко, Семенуха, у нас целый пул депутатов, которые знают, что это такое не понаслышке, вот, но при этом... влияние и других, ну так и есть. Это и есть депутатский корпус, соответственно, они представляют разные точки зрения, и на этой либо есть голоса, либо нет. Якщо ви, мовно кажучи, компанія, яка кладе асфальт, і у вас забрали сервери, ви все ще продовжуєте класти асфальт. Так, безусловно. Поэтому, да, это здесь как раз то самое тонкое место, где и почему это и проблема, потому что правоохранительные органы отлично знают, что мы приходим,
И после этого они наши, иди сюда, неси мне конверты. Это возможность давления. Это возможность давления. Это раз. Второе, нигде в мире не выносят сервера, просто копируют. И никаких проблем по расследованию нету. Это мы единственная страна, где у нас выносят сервера. Ну, еще в России, да, и так далее. Соответственно, везде в мире решили проблемы. А что, здесь практика взялась, вот выносите у нас? Сервера и... А как потом, шантаж. Обычный шантаж. Абсолютно. Все, ну, правда, еще включилась, к сожалению, так сказать, плохая коммерческая конкуренция. Так сказать, еще включилась в этот. Но это причина. Проблема в другом. Почему это до сих пор не остановилось? Да, то есть, да? Именно IT-отрасль уже это поняла. Поэтому ни одна политическая сила не получит поддержку от IT-отрасли, за исключением, возможно, самопомощи, потому что это единственные действительно люди, которые хоть каким-то образом своими действиями показали, что они занимаются этим вопросом и занимаются, в том числе, защитой IT-отрасли. Все остальные политические силы уже не получат такой поддержки. Хотя, как вы правильно сказали, заигрывание есть, потому что это вопрос не просто IT-отрасли. Это третья отрасль страны, конечно. Раз. Это и первая отрасль страны, которая формирует новый имидж Украины. Именно из-за этих вещей, связанных с тем, что выносят сервера, к нам не приходят миллиарды инвестиций, про которые она постоянно рассказывает с экранов телевизора, что вот-вот-вот они зайдут. Не зайдут, потому что если власть не может защитить, извините, дойную корову и ту третью отрасль экономики, если не может защищать, так какие же придут новые инвестиции, да, о чем мы говорим, и будут уезжать люди в другие экономики, которые не позволяют, не то чтобы выносить сервера, они просто встречают наших айтишников и программистов прямо у трапа самолетов, их расселяют, дают денег на жизнь, устраивают детей в детские садики и всячески их защищают. Да, то есть, понимаете, то есть все точно наоборот. Соответственно, это стратегический вопрос, да, который мы пытаемся донести уже несколько лет, но, к сожалению, я просто констатирую факт, что это не останавливается. Мы понимаем, почему это не останавливается, поэтому политической поддержки на этих выборах от этих отраслей не видать всем политическим силам. Минус, за исключением самопомощи. Минус 75 тысяч голосов, что наименьше. Нет, да, мы не правы, это минимум. Смотрите, это минимум. В креативной экономике, да, мы говорим не только об айтишниках, айтишников 200 тысяч. Посчитайте членов их семей, посчитайте людей, которые не просто программисты, а в креативной экономике. Я думаю, что мы говорим о аудитории больше миллиона человек. Это очень легко. Причем очень сознательная аудитория, которая в том числе лидеры мнений, и которые на этих выборах теперь будут говорить совершенно по-другому. Потому что все айтишники поняли, что только мы сами можем защитить свои же права. Вот это очень важно, то, что изменилось за последние несколько лет. Потому что были встречи, разговоры, все поняли. IT-отрасль никто защищать не будет, не собирается, и это дальше будет продолжаться. Это все же не так. Мы выступаем на защиту IT-отрасли. У нас сейчас работает рабочая группа, и мы надеемся, что мы сможем найти общий язык, чтобы получить все голоса в Верховной Раде, чтобы проголосовать этот закон. Рабочая группа есть, она работает. Представители правоохранительных органов там есть. Это не простой процесс, но я очень надеюсь, что мы дойдем до логического заключения уже в этом году. Сподіваюсь, цього року ми це справді це і побачимо. Захочу перейти трошки до іншої теми. Отже, ми назвали різні цифри, скільки є спеціалістів з IT-галузі, але я знаю, що їх точно не вистачає галузі. Yeah. Тобто, якщо є хороший спеціаліст, то його зразу, за нього навіть борються компанії. Yeah. І це, зокрема, це не тільки українська проблема, в цілому світі, я так розумію, що брак IT-спеціалістів існує. Сразу, от ваша передача допомагає розвитку бізнесу. Уважаємо телезрителі і всі, хто нас слышить. Сейчас, если вы найдете возможность организовать курсы программирования там, для маленьких деток, для взрослых курсы переквалификации, все это имеет сейчас очень-очень хорошие шансы быть коммерчески успешными. Окей. Поэтому все рекомендую всем начинать буквально завтра. А родителям рекомендую своих детей вести на такие курсы. В обязательном порядке, потому что буквально по прошествии ближайших там, 10 лет ни одна специальность... Ну, та, которая останется. Перша мова будет... українська, друга англійська, третя Паскаль. Решта там за бажанням. Програмування, так. Програмування. Окей, добре. Паскаль вже краще. Домовилося. Давайте так тоді. В всякому разі, от я повернуся до того, що ми бачили, що відбувається у Львові або в Харкові, ну, особливо у Львові, де є реально системний підхід, коли зібралися, подумали, що в місті вигідно буде розвивати. Це очевидним було напрямок туризму, це було очевидно. Його розвивають і другий напрямок не був такий очевидний, але перемогла ідея розвивати IT. Були зроблені певні кроки в цьому напрямку, вони дають сьогодні плоди.
Ну, наприклад, те, що Львів сьогодні, напевно, найбагатше місто, якщо перерахунку міського бюджету на душу населення. Це вже даність, вони об'єднали столицю. Та. І це показує, що насправді добре, коли батьки або хтось, там приватна ініціатива, займаються, наприклад, освітою, але дуже добре, ще краще, коли можемо говорити про те, що називається кластером. Тобто, коли освіту постачають на вимогу місцеві вищі. Це те, що ми постійно говоримо. Це, з одної сторони, простий, дуже зрозумілий приклад. Городська власть совершенно спокійно розуміє, що це зарплати. IT – это зарплаты. Зарплаты – это что? Это то, что будет оставляться в городе. Это рестораны, зоны отдыха, развлечения, инфраструктура – все. IT сейчас имеет достаточно высокий уровень зарплат. Лучше завести в город пару компаний, IT-компаний, чем построить под городом какой-то металлургический комбинат. Значительно лучше, потому что это большая покупательная возможность на одного человека, на одного работника, значительно больше. И это, казалось бы, такое простое решение, но вот к огромному сожалению для Украины это решение почему-то принял только Львов. Може, якось можна стимулювати на рівні, не знаю, державної програми? Это мерія, это все на уровне местного самоуправления, все территориальные громады, все сами решают. И на самом деле, это же такие простые решения. Это не очень сложно. Выделение территорий, возможности простые, понятные, как там заехать, начать работу, все готово. Приїжджає і починає трудитися. Ну, насправді, для самих університетів це не так просто. Я знаю, що там Український католицький університет, вони постійно... Він відкрив дуже хороший курс. Отличний. Ну, я слышу о ньому тільки хвалебні відзиви. Ну, я просто... Ми дивилися, як це працює, та, і ми покажемо про це теж сюжет трошки пізніше. Тобто вони реально вивчають, вони вивчають запит. Наприклад, їм кажуть, є дуже сильний курс там по Big Data, наприклад, там в Стенфорді. Спробуйте його взяти. Вони його вивчають і намагаються його викладати. І я, до речі, займаюся вже 3 роки такий Brand Baskin Foundation, який якраз організує разом з волонтерами вже в 70 населених пунктах України якраз безкоштовні курси, да, для людей будь-якої кваліфікації, для того, щоб вони, як сьогодні, зайшли в IT. Це відбувається, да, це в 76 населених пунктах України це відбувається за рахунок волонтерів, звичайно, за рахунок компаній IT, які підтримують це, да, там циклу, Міротек, таке інше, але головне, це вже таке певний рух, да, це певний рух, коли самі IT-шники передають свої знання, да, іншим компаніям. І це відбувається не тільки по програмуванню, це продається по тому, як будувати систему продажів, як будувати продукт, маркетинг, розумієте? Тобто, як будувати бізнес, такі вже більше підприємницькі речі, тому що в Україні дуже багато підприємців, да, які вже такі закалені, да, тобто нашою системою, і зараз так, ми називаємо їх свідчери, да, тобто вони приходять, ну, вибачте, вони займалися тим, що мали там лерки, да, там, на Хрещатику, а зараз вони свої... Мені використовують для того, щоб допомогти айтішникам, які технарі, побудувати бізнес, да, побудувати компанію. І таких людей дуже багато з корпоративного сектору, які приходять зараз в галузь. Тому що, знаєте чому? Тому що будь-який проект сьогодні має IT-складову в будь-якій галузі. Підприємництво, розумієте? І саме в цьому сенсі ми не в Сахарі. У нас є айтішник, у нас є технологічна складова, є підприємницька складова. І в тому в цьому сенсі є одна місія – це будувати компанії, локальний, глобальний, будувати продукт. І це вже стало такою, скажімо так, і у студентів, і у підприємців певною національною ідеєю. Це так, і знаєте, як в Ізраїлі. Колись вони, кожен другий продавав ці цитрусові, а зараз кожен другий продає компанію IT, да? Тому що і це їм вдається. Да? Тобто, там, тільки за півроку в Ізраїлі було продано 64 IT-компанії. Uh-huh. Да, там, де середня вартість $100 мільйонів. Розумієте, скільки людей в цьому маленькому залі, вони знають, що там сусід продав компанію за 100 мільйонів. Розумієте? І почав будувати наступну. Да, тобто продав, поставив, почав будувати наступну. Це вже стало, скажімо так, складовою. Так, і цьому, це вже зараз відбувається і в нас. Так що освіта вже передається від тих людей, які вже цьому самі навчилися. Щодо курсів, цей Brand Baskin Foundation використовує, він отримав курси від Гарварду безкоштовно. І зараз ця освіта вже безкоштовно віддається людям. Так що сьогодні навчитися можна. Да? Це було б тільки бажання.
було тільки бажання. Знаєте, на сам кінець я хочу, щоб ми трошки торкнулися широкої теми. Напевно, нічого так не змінило наше життя за останні пару десятиліть, як досягнення в IT-технологіях. Тобто це інтернет, це мобільний зв'язок, фактично все. Зараз ми всі спостерігаємо за успіхами, наприклад, таксі, які будуть їздити, вже їздять на автопілоті. Я не знаю, маса людей залишиться без роботи. Ну, наприклад, це речі, які просто докорінно змінюють і економіку, і соціум, все так. На світі. Але з іншого боку, все це можливо завдяки одному дуже простому закону, емпіричному, та який сформулював Гордон Мур, та один засновників Intel в 65-му році. Ну, ви пам'ятаєте його, ну, я нагадаю для глядачів, тобто що 2 роки подвоюється потужність процесорів і зменшується їх вартість, собівартість виробництва. Так от, ну, фактично маємо певні ознаки, що цей закон вже навіть перестає діяти, якщо ми беремо другу його частину, тому що нові процесори дорожче виходять, ніж ті, що були старі. І серйозно загальмовані темпи, тому що вже потужність, цей темп вже не витримувався вже останні роки. Наприклад, перенесено запуск на 10 нанометрів процесорів Intel. Тобто, якщо закон Мура припиняється, що відбувається з IT-галузі? Чи не чекає її застій, наприклад? Я думаю, чи ви думаєте на такої проблематики? Давайте вам скажу. Самый страшный закон, который может деформировать. Сейчас, я прошу прощения, меняться. Я могу добавить, например, вот наше самое любимое наблюдение, что во все времена хороший компьютер стоит $1000. Во все времена, когда бы не выходил там через 5 лет или 5 лет назад, чтобы купить хороший компьютер, нужно было $1000 заплатить. Вот, например, тоже такая вещь. Компьютер да? Це залізо, ми ж це розуміємо. Вот, ми говоримо зараз речь. Про людей, які пишуть програми. Давайте вам скажу, що зараз рухає світ набагато скоріше, ніж закон Мура. Знаєте що? Це artificial intelligence, це штучний інтелект, це доповнення та віртуальна реальність, це блокчейн, та? Це інтернет речей. Це питання пов'язане з кібербезпекою. Це 5 речей, які сьогодні хвилюють весь світ. І знаєте що? В Україні у всіх цих 5 галузях, а це окремі галузі, є люди, є компанії, є продукти. І саме і тільки тому Україна цікава зараз всьому світу. Тому що у нас є люди, які можуть змінювати цей світ. Во всіх 5, які тільки що я сказав. Тут, кстати, це саме головне. Що, как говорится, к сожалению, ну, к огромному сожалению, но есть и в этом определенный плюс. Война дала серьезный толчок, например, развитию в том числе и беспилотных технологий, дистанционного управления. Это... Про це ми також обов'язково згадаємо сьогодні в програмі. Так що тільки початок. Зараз в всьому світі відбувається тільки початок. Історія зараз відбувається прямо зараз. І Україна має можливість зараз позиціонувати себе в світі як технологічний партнер, завдяки якому буде змінюватися той світ, в якому ми зараз живемо. Я, якщо у мене є пару хвилин, я хочу розказати одну історію. Хороший чоловік Євген Глібовицький, журналіст, на той момент журналіст «Плюсов», когда был теракт, рухнули башни-близнецы, он как журналист полетел в Америку. И, естественно, пришел в ближайший магазин, чтобы купить себе местную сим-картку, ну, чтобы не тратить деньги в роуминге. Ему продают телефон с карточкой и говорят, подключить, у нас сейчас появилась офигенная, отличная услуга, просто фантастика, не надо говорить, можно написать. СМС называется. Он, что? Что происходит? На тот момент они начали раньше. Они стартанули с первым поколением сотового оборудования, а мы заходили позже. Но мы заходили на следующем витке, и мы уже купили второе поколение сотового оборудования, где для нас СМС был уже... Ну, мы сразу ее получили. Мы все об этом уже знали. А там люди... Да, где телефонный звонок, да. А там люди, бизнес был вынужден ждать, когда он окупит первые вложения, чтобы пойти на вторую итерацию и поднять СМС и запустить их. Понимаете? Сейчас у нас есть, мы тоже переживаем вот это вот окно возможностей, когда мы находимся на том же витке, где и все остальные страны. Мы можем просто принять первые технологии, которые сейчас идут в разработке, потому что мозги у нас есть. У нас, конечно, к сожалению, не хватает государства. Точнее сказать, его слишком много там, где не должно быть. Що ж, добре, дякую. Все в наших руках. Все в наших руках. І я вірю, що Україна стане технологічним лідером, в тому числі в світі, і ми зможемо змінити те, що називається государством, тому що є власть, а є государство. Государство – це ми, а коли Україна зміниться, знаєте, коли? Коли во власті прийдуть люди із креативної економіки. От тоді Україна зміниться по-настоящему. Я сподіваюся, що це вже відбудеться на наступних виборах.
Ми вже згадували з гостями приклад Українського католицького університету, де готують майбутніх айтішників. Давайте подивимося, як це відбувається детальніше. Це називається IT-простір. Це місце, де студенти спілкуються, творять, креативлять, дискутують, і тут, де народжуються ідеї. Так, давайте пройдемо, подивимося на нашу лабораторію. Це лабораторія з комп'ютерних мереж, де, знову ж таки, студенти проводять десятки, сотні годин, роблячи свої продукти, розумний вадзонок, Wi-Fi-чайник, машинка. Ми створюємо умови для того, щоб студенти могли розвиватися не лише як вузькі, такі, як, знаєте, як в слові IT буква І. Друга буква є Ті. Так? Вони мають бути широкі, так? І в чомусь важливому спеціалістам. Як УКУ реагує на запит ринку? Чи він є цей виразний запит ринку? Як ви можете внучку під нього підлаштовуватися? Ми надзвичайно добре співпрацюємо з львівською, українською світовою IT-індустрією. Насправді це не те, що ми чекаємо, що вони прийдуть, ми йдемо до них. Ми йдемо до них, питаємо, що вам потрібно, ми зробимо, ми будемо старатися зробити найкращу програму, та, яка пасує вам. Коли ми розробляли нашу програму, ми дивилися на найновіші зразки. Так, університет Стенфорду, університет Ватерлу. І ми дивилися, як там вчать студентів, ми старалися повторювати те, що вони роблять. Чи Україна не стає, скажімо так, інкубатором для саме таких чорноробів від IT, які сидять і клепають оцей цю сировину, умовно кажучи? Щоб Україна такою не була, ми маємо курс, наприклад, соціальне підприємництво, де ми хочемо, щоб студенти вчилися робити бізнес, вчилися планувати, вчилися після цього виконувати заплановані речі. Ми не кажемо, що ви маєте робити те, що ми вам скажемо. Ми кажемо, робіть. Наприклад, у нас є клуби. Ось це є аудиторія, клуб робототехніки. Ага. Студент вирішив, ми зрозуміло, ідею дали, це є друкарка для пасхальних яєць. Те, що ми друкували, і за цілий рік студент зробив на 4 кольори друкарку для пасхальних яєць. Дуже вдалий проєкт. Це є машинка, яку, знову ж таки, наші студенти зробили. Є дуже багато датчиків, деякі з них працюють, деякі ще не працюють, але вони будуть працювати, це проєкт на майбутнє вже. Що це за модель, що воно робить? Це є відеокамера, яка відрізняє кольори, і залежно від кольорів вона їде в ту чи в іншу сторону. Є інші види датчиків, які також в наступний семестр будуть задіяні для того, щоб машина була розумною машиною. Тобто це ми додаємо штучний інтелект. Автопілот такий, так? Так, так. Тобто, і це проєкт, який робили 5 студентів. Тут з нами двоє студентів першого курсу, вже другого фактично, та комп'ютер сайенс курсу на УКУ. І ну я вас запитаю, просто як чому ви саме хочете стати IT-спеціалістом у Львові? Ну, саме у Львові таке трохи специфічне питання, але загалом IT-спеціалістами, тому що, ну, на мою думку, ще ніколи людина, звичайно, пересічна не була ближче до науки, до прогресу, як зараз в IT. Тому мені було б дуже цікаво вкласти щось своє в галузі IT і, якби, в надбання всього людства, можливо. А я, мабуть, хочу допомогти людям змінити цей світ. І я думаю, я вірю в те, що IT мені в це допоможе. І нічого про великі зарплати в галузі? Це не головне в житті. Ми думаємо, що я насправді думаю, що якщо ти є спеціалістом, то в будь-якій галузі можеш отримувати непогані гроші. Тому якби. Чим саме УКУ привабливий в сенсі навчального матеріалу, програми? Вона створена в цьому році. Тут суперактуальні знання і все найновіше тут є. Це дуже класно. Рубрика «Як у них» сьогодні розкаже про Ірландію, зокрема, про перетворення Дубліна на європейську IT-столицю. Ну, а в мене на сьогодні все. Ви дивилися програму «Реформа». Вмикайте наступного тижня. Перетворення Дубліна на європейську IT-столицю почалося в 2002 році. Тоді агенція із залучення іноземних інвестицій запропонувала компанії Google відкрити в Ірландії свій офіс. Таке представництво з'явилося вже через 2 роки. А зниження корпоративного податку до 12,5% у 2003 році перетворило Ірландію на податкову гавань для транснаціональних корпорацій.
Минулому році в країні працювали міжнародні компанії з активами в 523 мільярди євро. Це вдвічі більше, ніж ВВП країни. І саме за рахунок сплачених ними податків Ірландія встановила світовий рекорд за річним зростанням валового внутрішнього продукту – плюс 26% у порівнянні з попереднім роком. Ще одна складова, яка дозволила Дубліну стати лідером IT-сектору – людський капітал. Ірландія, за даними Євростату, наймолодша країна за віковим складом. Десятки коледжів та університетів столиці притягують до себе місцеву молодь, а міжнародні компанії наймають спеціалістів з різних частин світу. І тут ключову роль відіграє ліберальне візове законодавство. У дублінському офісі Google працюють більше 3000 людей. Також є місцеві представництва таких компаній, як Twitter, Facebook чи Amazon. Урядова організація Enterprise Ireland щокварталу виділяє кошти на підтримку місцевих стартапів. Максимальний розмір гранту – 650 тисяч євро. Паралельно працюють і приватні інвестиційні фонди, які полюють за перспективними проектами. За 20 років розмір інвестицій склав 130 мільйонів євро, з яких 92 мільйони отримали компанії, які займаються програмним забезпеченням.